Ради міністрів закордонних справ Європейського Союзу, в якому мене запросили взяти участь. З чим приїхав я? Перше, я сказав колегам, що найкраще стратегічне рішення, яке вони можуть сьогодні зараз ухвалити, це надання Україні європейської перспективи. Це буде чіткий сигнал президенту Путіну, що щоб він не робив, як би він не старався, рух України є незворотним, і Україну ніхто не залишить сам на сам з Росією. І друге, це був би потужний сигнал українському народу про те, що Україна рухається до європейської сім'ї миру і процвітання, в якій її чекають. Друге, я закликав Європейський Союз ухвалити зараз принаймні окремі санкції проти Російської Федерації, оскільки для цього є достатньо підстав. У цьому ж зв'язку ми обговорили, що має бути тригером, тобто спусковим гачком для застосування повного пакету санкцій проти Росії. Я бачу з цієї розмови, яка відбулася, що, по-перше, є готовність застосовувати проти Росії повний пакет найважчих санкцій, і це буде зроблено. І друге, триває дискусія про те, в який саме момент це повинно відбутися. Тобто, що саме має зробити Росія, щоб ці санкції були застосовані. Далі. Ми домовилися сьогодні, що Європейський Союз розгорне в Україні дорадчу тренувальну військову місію. Параметри цієї місії, час її розгортання ще будуть уточнюватися, але принципово рішення ухвалене, і це буде важливий політичний сигнал про збільшення присутності Європейського Союзу в Україні, про початок такого співробітництва саме в військовій сфері. Ще раз наголошую, місія буде дорадчо-тренувальна, це не бойові підрозділи, але це надзвичайно важливо, що ця ініціатива дійшла до свого логічного завершення. Ми дуже довго працювали разом з друзями в Європейському Союзі, щоб це відбулося. Наступне. Ми домовилися, що Європейський Союз запропонує нам комплексну пропозицію про зміцнення нашої кібербезпеки. Ми з вами розуміємо, що сучасна війна – це не лише танки, артилерія, літаки, це також бойові дії в кіберпросторі. І сьогодні я отримав підтвердження від Європейського Союзу, що вони позитивно реагують на мій запит до них, до Європейського Союзу. Я надіслав відповідного листа в Європейський Союз. І нам буде зроблена пропозиція про системну допомогу з боку Європейського Союзу у зміцненні нашої кібербезпеки. Останнє. Зараз всі жваво, безумовно, обговорюють дипломатичні зусилля, спрямовані на запобігання масштабним збройним діям в Україні. Вночі з'явилася інформація про саміт Байдена і Путіна, який може відбутися. Я у зв'язку з цим підтверджую, що Україна вітає будь-які дипломатичні зусилля, спрямовані на запобігання конфлікту, розвитку конфлікту. При цьому ми вважаємо, що найбільш оптимальним форматом для ведення дискусії про деескалацію і формування нових гарантій безпеки було б проведення саміту у форматі 5 постійних членів Ради безпеки ООН плюс Україна, Німеччина, Туреччина. Це той формат, який ми вважаємо оптимальним для обговорення конкретно того, що зараз відбувається вздовж України. І останнє. Дуже важливу зміну в дискусії я сьогодні зафіксував. Дуже багато колег, з якими ми говорили сьогодні на засіданні Ради міністрів, вони не говорили про українську кризу. Вони говорили про кризу, створену Росією. Це дуже важлива зміна в наративі. 8 років ми скрізь чуємо. Криза в Україні, українська криза, криза вита довкола України. Насправді відбувається зараз дуже важлива трансформація, і нарешті колеги почали називати речі своїми іменами. Тому я їм сказав, що я дуже ціную кожен жест вашої підтримки і на двосторонньому рівні, і на рівні Європейського Союзу.
Але зараз надзвичайно важливо називати речі своїми іменами. Чітко вказувати, хто що робить, хто ескалює, хто вбиває. Це Російська Федерація. І, як перекладаючи на українську мову відомий прислів, треба казати, називати змію змією. От. Тому я дуже задоволений результатами візиту. Ми домовились про декілька наступних кроків. Є конкретні домовленості сьогодні, які я озвучив. І ми продовжимо працювати далі. Я зараз відбуваюся з Брюсселя в напрямі Вашингтона, де ми продовжимо переговори з нашими партнерами. Безпека України – це зараз пріоритет номер один. І ми використаємо кожну, найменшу дипломатичну можливість, щоб її гарантувати. Дякую. In English, Mr. Police. I can't. I have to run. I gave compliments in English. Ще немає дат, нічого немає. I'm really sorry. I have to run to the airport, otherwise I will miss the flight. You mentioned few points. Can you just very quickly mention in English and do you tell that So we reached an agreement with the EU in principle that the European Union will roll out advisory training military mission in Ukraine. These are not combat forces. This is a new element in the cooperation between Ukraine and the European Union. The details, the main parameters and the timeline of this rollout are still to be discussed, but it's critical that we open this new page in our relations. I also called on EU colleagues to grant Ukraine European perspective. The best strategic decision that the EU can take now to de-escalate this, to improve security situation is to send a clear signal to Russia that Ukraine is part of ours. Thank you. I have to run.